На подвір'ї Луцької школи номер 2 о 9:30 розпочалося вручення свідоцтв про базову середню освіту. Івана Приступа отримала атестат з відзнакою. Розповідає, планує далі навчатися у школі. Ми довго не бачилися з однокласниками. Я була, чесно, була рада бачити і вчителів в реальному житті, і своїх однокласників. Закінчив 9 клас Ерік Петріні. Хлопець на початку березня разом з мамою приїхав до Луцька з Харкова. Школа, у якій раніше навчався, вціліла. Родина планує повертатися додому, бо хлопець хоче вступати у коледж в рідному місті. Коли були обстріли, декілька коледжів в центрі не вціліли, але так майже всі цілі. Квартира є, але все одно на Харків. Тяжка там ситуація зараз. У цій луцькій школі цього року 85 випускників 9 класів, розповів директор Роман Поліщук. Каже, у разі повітряної тривоги педагоги, діти і батьки можуть сховатися в укриття. В укритті 270 місць, випускників всього орієнтовно зараз присутньо до 80. Разом з батьками це буде максимум осіб 150, не більше. В разі тривоги ми прямо з центрального входу попадаємо в укриття. Закінчили 9 клас сестри-близнята Інна та Ірина Дрогани. Дівчата планують вступати у місцевий коледж культури, обидві хочуть стати диригентами. Нас спутали, даже здавали один за одного. Ми віршика мали розказувати. Інна вивчила, а я ні. Вона розказала за себе, ми помінялися місцями, і ви ще за мене розказали. Класна керівниця дівчатка Тарина Лук'янчук розповіла, у класі навчалося 23 дитини, з них двоє школярів за кордоном. У дітей викладала англійську мову та інформатику. В такий нелегкий час дітям потрібно трошечки відволіктися від цих сумних подій. І випускний буває раз в житті. Хто знає, що буде завтра, сьогодні треба радіти тому, що в нас випускний, ми випускаємося зі школи, йдемо в доросле життя. Дівчата підросли, хлопці виросли, всі дуже змінилися, всі дуже гарні. Вони мало бачаться, вони спілкуються більше по телефону, більше онлайн. Ну сьогодні це дуже, дуже емоційно, дуже вражаюче. Захід тривав півгодини. Зі слів начальниці обласного управління освіти і науки Людмили Плахотної, цього року 9 класи закінчує 13 328 волинських учнів. До них додалося 105 дітей-переселенців. Надія Панасюк, Віктор Легеньковський, Суспільне, Луцьк.